дозвольте, представлю вам нашу гость Ірина Каракай, директор фольк-арт-студії української вишиванки. Доброго ранку. Ну, подивіться, яка краса, яка гарна завітала. Дякую, що прийшли. Отож, сьогодні будемо говорити з приводу вишиванки. А от досить довгий час дискутується така тема. А ще декілька років тому не була вишиванка такою популярною, що давайте казати правду. На сьогодні вишиванка – це дань моді чи дань традиціям, чи переосмислюють сьогодні це вбрання? От дуже б хотілося у вас, як у експерта з цього приводу, дізнатися. Доброго ранку! Хочу всіх привітати з Днем української вишиванки. Сьогодні по всіх містах світу українці одягають вишиванки, тому у нас сьогодні свято. Щодо вашого питання, ви знаєте, вишивка і вишиванка сьогодні – це відродження традицій. Це цікаве хобі і це спогади дитинства. Дуже часто приходять до мене гості до студії або покупці, які, побачивши вишиванку, пригадуючи з дитинства, і кажуть, у мене була така, або мені бабуся вишивала. Це дуже важливо, це ті емоції, той досвід, який людина несе по своєму житті. Угу. От у мережах зараз дуже популярно діляться світлинами різних сорочок, там і хрестик, і гладь, вишиванки чорного кольору. Які тренді сьогодні вишиванки, скажіть нам, будь ласка, і чи взагалі, ну, можливо таке поняття взагалі пристосовувати до вишиванки, в тренді чи не в тренді? Можливо, так. Можливо, так? Українські вишиванки – це і техніка, і хрестик, і гладь. І зараз дуже популярні бісерні. Вони виглядають дорожчі. Так? Так, вони були. Є вишивка бісером в різних країнах. Зараз в Україні вона і доступна, і модна, і красива, і дуже актуальна. Більш святкова, скажімо. А вишивка хрестик – найчастіше це поєднання червоного та чорного кольорів. Але, будь ласка, давайте я хочу покажемо. Показати багатоколірний хрестик. І це саме вишивка квіти та кольори півдня України. Це маки, волошки, колосся. Так, тобто дійсно різниця, територія, на якої створюється вишиванка, тобто це все має значення. Символічно, взагалі, кожен стіжок так має свою історію. Раніше вишиванка була наче паспорт, документ, тобто вона відображала регіон і навіть родину. Її можна було розшифрувати, прочитати. На сьогодні це вже не має такого, скажімо, значення, і люди вже вишивають те, що їм до вподоби. Угу. Тобто, що створює настрій, що створює святковість або традиції. І ще я хочу вам показати от рушники. Це мої роботи, бісерні рушники. Да, ось до створення цього рушника пішло 30 тисяч бісерінок. Тобто він доволі, такий, скажімо, важкий. Будь ласка, зверніть увагу на кольори та такий щільний орнамент. Це притаманний західним областям України, регіонам. А ось, наприклад, цей рушничок, тут же інші кольори – світлі, золотаві, світло-зелені, трави, колосся – це притаманне півдню України. Тобто це видно. Угу, тобто так, в цьому дійсно треба знатися, розбиратися на цьому, і можна дійсно прочитати. Да? Дійсно, як паспорт, повністю погоджуюся з вами. Мене дуже здивувало, що 30 тисяч бісеринок – це скільки часу? Ну, 2 місяці пішло на такої кропіткої роботи. Щоденної праці 2 місяці. Дійсно, робота кропітка, робота важка. А зараз в Україні кажуть, що час підняття патріотичного духу. Напевно, що клієнтів побільшало, поціновувачі вишиванки побільшало. От ви відчули це на собі? Да, поділіться з нами. Побільшало, і люди зацікавлені і хочуть одягнути вишиванку не з політичних уподобань, зовсім ні, а через те, щоб показати свою національну приналежність і свої традиції, так, то традиції. А жінки переважно, чи чоловіки? Так само є якийсь баланс між, або популярність через жінок більше вишиванок, чи у чоловіків, чи ні? Чи такої різниці межувати не варто? Різниці нема, але є різниця, знаєте, в чому? В тому, що у нас на півдні України вишиванки були не настільки актуальні і не настільки розвинене носіння, скажімо так, і вишивання. Тому зараз люди, які мають вік 55 років,
мають першу вишиванку. Це дуже цікаво, коли приходять, кажуть, нам потрібно на подарунок, це перша вишиванка у людини. І от чому, наприклад, в такому, скажімо, вже дорослому віці, да, і хочеться людині мати, одягнути вишиванку, то це, мабуть, є оце повернення традицій. І ви знаєте, вишиванка дуже прикрашає людину. Коли приходять звичайні такі сучасні люди, одягають вишиванку, і щось таке заграє, щось таке стає дивним, таке цікавим, і людина вже якось прикрашається. Насправді, вишиванка прикрашає. Але її треба обирати душею і серцем. Так, душею не тільки, і серцем. Не тільки те, що який колір сподобався. Буває таке, що приходять за одним чимось, хочуть щось... А потім приміряв і відчув, що треба саме цю варту. Я завжди кажу, відчувайте, що вам як подобається. Слухайте, ну дивовижно. Але все ж таки, є якісь критерії вибору, як вибирати вишиванку. І взагалі, чи є місце в повсякденному житті вишиванці? От чи на яке свято її певне, чи от можна щодня якийсь універсальний варіант купити, тому що дійсно вони бувають різноманітні, і носити її? Ну, дайте нам поради, будь ласка. От яка різниця, як обирати жінкам, чоловікам, зокрема? Треба слухати свої уподобання, своїм серцем обирати. Це перше моє побажання. Друге, я вам хочу сказати, що на людині людина у вишиванці завжди привертає увагу, завжди, де б вона не була. І тому, куди вона буде її одягати і на які події, це вже їй обирати, але буде вона в центрі уваги, це 100%. Я хочу сказати, це принесла дві жіночі вишиваночки. Це приклад для порівняння. Часто в мене питають, наприклад, яку вишиванку обрати для молодої пані або для мами, наприклад, тієї ж пані. Так. То я завжди питаю, ось два варіанти, ось така є і така сорочечка. То яку б ви обрали для молодої дівчини, яка там, наприклад, закінчує школу або університет? І для мами. Мами теж зараз дуже молоді і ефектні, і модні, хочуть вишиванки носити. Ну то я одразу підкажу. Дивіться, для молодої панянечки треба квіти, бо вона квітує. Вона сама є квіточка. А для мами, там де вишиті ягідки, наприклад, на цій сорочці, так, давайте ягідки, покажу. Виноградик, це може бути виноградик, це можуть бути інші ягоди. Це для мами, то вона вже має діти. Ягідки – це діти, це такий символ. А для дівчини, звичайно, якщо пані вже дорослого віку, наприклад, скажімо, такого, ну, середнього, то квіти вже, звичайно, це не актуально, не потрібно. Треба вже щось таке, орнамент або ягідки. Ось оці нюанси просто такі важливі. Просто в мене теж донька, і тому, звичайно, якщо ми будемо разом, то треба одягнутися відповідно. Тобто донька з квітами, а я, наприклад, вже з ягідками, бо я мама, ну, так. Слухайте, ну так здивувало такими порадами все ж таки обирати. А ще от я, готуючись до нашого ефіру, читала з приводу чорних вишиванок, що якось не дуже їх полюбляють, і різнокольорових, зокрема, тому що є і сині, і коричневі вишиванки. Що ви думаєте з цього приводу? У нас в студії вишиванки є білий, сірий льон, синій джинс, зараз модні вишиванки, синього кольору джинс, джинсового, і чорні. Чорні, є така... Ну, це не легенда, це, мабуть, традиція, що чорне одягали до більш сумних подій. І козаки одягали чорну з червоним, коли йшли на останній бій. Так. І чорний з червоним вважаються повстанські кольори або такі, ну, фатальні, будемо казати. Але, знаєте, якщо ми надаємо цьому значення, якщо ми не надаємо значення, а для свята це теж буде нормально. Тобто ніяких оцих розмежувань, стереотипів не варто робити, так? І от я навіть у вашому одязі бачу так символічно, начебто не вишиванка, але українсько, патріотично і дуже гарно. Я щиро вам дякую, що завітали до нашої ранкової студії. Нагадаю, що Ірина Каракай, директор фольк-арт-студії української вишиванки, була у нас в гостях, розповіла нам детально, що от саме найголовніше, що я запам'ятала, що вишиванку потрібно обирати серцем і душею, і тоді вона буде і сидіти на вас, як треба, і прикрашати вас як людину. Дякую вам, гарного вам продовження дня.